приїхав тестувати цей генератор. Знов приїхав на ці поля, так щоб недалеко було волокти додому його, якщо щось. Щось він якось так по-іншому почав інші звуки видавати, якісь такі. Не такі, як раніше. Ну, ми ж там все об'їздили, там вже не цікаво. Давайте я поїду сюди. Подивимося, що по цій стороні знаходиться. Тут люди. Опа, тормоза схопили. Їдемо на нашу дорогу, тоді їдемо сюди. Приїхали до асфальту, то вже кінець. Готель. Що, їде нормально на цьому зажиганні, на цьому генераторі, принаймні поки що. Та люди тут вже живуть.
пісні польотати, повертати. Земля волога. Що, я вже розівчився. Наше місце. Значить, можна сказати, що тут вже все об'їздили. Цю половину проїхали, ну і тут вже не раз каталися. Треба вже шукати якісь нові місця. Стосовно їжака. Так, болото вже накидує тут. Клинить вилка. Бачите, знову стаканчики гайки сховалися. Вилка клинить. Треба буде нею зайнятися, але тут не все так легко, бо тому що я дуже так наплутано собі надумав, що не все так легко. А придумав я те, що в мене ще є моя рідна вилка з моєї третьої планети. Плюс маю ще одну вилку, троєшну. Із цих двох вилок хочу склепати нормальну вилку для своєї планетки. А вже цю четверишну вилку хочу поставити сюди. Тому мені спочатку потрібно розібрати цей передок, склепати нормальну вилку, далі розібрати передок з моєї планетки, її туди переставити. А окрім вилки, я ще хочу зразу поставити і цю траверсу оригінальну. Флажки оригінальні, щоб повороти вже тут стояли. А то все, що треба малювати, шліфувати. Так що маханини з тим багато. Треба зразу розібрати два мотоцикла. І аж тоді вже можна займатися вилкою для цього ендуро-їжака. Вибачайте, але на цьому відос маю закінчити, бо батарея сідає. Забув замінити, коли виїхав. Камера вже виключилася. Зараз щойно знову попробував запустити.
ще пару секунд зараз познімає і знову виключиться. Тому всім давайте, пока.